І спинку прогріваємо. Раз, два, три, чотири. Набираємо воду з колодця. Раз, два, три, чотири. Пані Раїсі 72 роки. Понад 10 років жінка підопічна Шевченківського терцентру. Зізнається, найбільше їй подобається саме скандинавська ходьба. Вона не лише додає їй здоров'я, а приносить радість від спілкування з іншими прихильниками ходьби. Займаюся спортом і тут вже 10 років. Дуже довольна, похудела. Я дуже багато хожу так, по 10 кілометрів в день. Шагомір показує все. Але коли ходиш з паличками, ми отримуємо 90% здоров'я, 90%. А якщо ми просто пішком ходимо, тільки 30%. Лідія Москаленка у територіальному центрі проводить заняття з йоги, а тепер ще й захопилася скандинавською ходьбою. Жінка каже, після кількох місяців занять у неї значно покращилося самопочуття. Скандинавська ходьба розробляє всі сустави. Во-первых, розробляє мишці спини, лопатки, шейные, а сам позвоночник, вы понимаете, он приобретает правильную ровную форму. А это очень важно для нашего здоровья. Під час занять скандинавською ходьбою людина задіє майже 90% м'язів. Цей вид спорту призначають як реабілітацію після інсультів та черепно-мозкових травм. А ще ходьба є профілактикою травматизму, бо заняття тренують баланс та покращують координацію. Во время ходьбы образуется гормон, который способствует оптимизации положения организма в окружающей внешней среде и улучшает настроение пациента. Во-вторых, нормализует работу сердечно-сосудистой системы. Ну, нормализует артериальное давление, его цифры, способствует повышению эластичности стенки сосудов. Тренування проходять 3 рази на тиждень по півгодини. Чисельність групи від 5 до 12 осіб. Легка спортивна форма, зручне взуття і спеціальні палиці. Ось і усе, що потрібно для скандинавської ходьби. В територіальному центрі констатують, вона одразу сподобалася жінкам. Занятия по скандинавской ходьбе у нас начались относительно недавно, и они сразу, мы заметили, что стали пользоваться огромным спросом. Нашим подопечным это очень нравится. Эти занятия позволяют их проводить на свежем воздухе. Их можно проводить на асфальте, на улице, в лесу, на пляже, где угодно. Терцентри соціального обслуговування є в усіх районах Дніпра. Аби надати життю нових барв, знайти друзів та заняття до душі, літнім дніпрянам треба лише пройти з паспортом та медичною довідкою від сімейного лікаря. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Опенюз, телеканал «Відкритий».